Антимонопольний комітет України оштрафував «Миколаївгаз». Правоохоронці Миколаєва організували інформаційну акцію щодо насилля. Доброго дня, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Антимонопольний комітет України оштрафував «Миколаївгаз» на 14 мільйонів гривень. Ситуацію прокоментувала речниця акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліна Луцкевич. «Миколаївгаз» не погоджується з рішенням антимонопольного комітету і вважає його необґрунтованим, адже «Миколаївгаз» у своїх діях керується чинним законодавством, і приведення обсягів спожитого газу до стандартних умов затверджене рядом законодавчих актів. Це кодекс газорозподільних систем, це правила постачання природного газу, це закон про ринок природного газу, а також положення щодо розподілу природного газу. Так як ми вважаємо дії антимонопольного комітету необґрунтованими, то, звичайно, «Миколаївгаз» буде вимушений звернутися до суду для оскарження такого рішення. Ми звернулися до антимонопольного комітету за коментарем. Чекаємо на відповідь. У Миколаєві функціонують два центри реінтеграції для безпритульних громадян. Кого та за яких умов приймають в установи, дізнавались кореспонденти Суспільного. Клієнт центру реінтеграції Віктор Митюк розповідає, має три вищі освіти, навчався у Мюнхені, 12 років жив у Сполучених Штатах Америки. Чоловік говорить, без дому залишився через шахраїв. Знайомі підказали, куди піти. Я залишився без документів, повністю без документів і на вулиці. Допомогти мені немає кому. Завдяки своїй наполегливості я зробив документи, але в мене не було прописки. Я вдячний дуже центру, тут мені дали притулок, дали дах над головою і прописали мене. Сьогодні я намагаюся якось влаштуватись на роботу, але ніяк не виходить. І не вийде, тому що медична комісія написала мені друга група інвалідності. Не можу працювати. Регіональний координатор взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області Вадим Жепало говорить, до нього неодноразово звертались громадські організації стосовно того, що до центру реінтеграції не приймають громадян. Людей, яких вони або приводять, або особисто вони звертаються до центру реінтеграції, а там не приймають. Процедура ця досить складна, тому що людину спочатку направляють на медичне обстеження, кілька лікарень треба пройти, треба здати аналізи. Тільки після цього, якщо не буде виявлено якихось додаткових захворювань, вона може розраховувати на те, що її все-таки в цьому реінтеграції приймуть. До того, як у людини не буде довідок з лікарень, вона залишатиметься на вулиці, говорить Вадим Жепало. О пів на десяту вечора телефонує мені наряд патрульної поліції, якого звернувся громадянин бездомний, і за допомогою вони приїхали і годину стояли під центром реінтеграції. Вийшов черговий і сказав, що ми не приймаємо, тому що нема директора, тому що нема керівництва, приходьте зранку. Закінчилося тим, що цю особу, знаєте, чим закінчилося? Її завезли на вокзал і там залишили залізничний. Для того, щоб вона якимось чином до ранку дотерпіла, отримала направлення і пішла на медичну комісію. Директор центру реінтеграції Олександр Гайдуков говорить, до установи приймають згідно з положенням, аби не наражати на небезпеку клієнтів центру. Зараз їх 48. Особи, які звернулися до центру реінтеграції, повинні перш за все пройти медичну комісію. Що сходить до медичної комісії? Це флюорографія даної особи і РВ-аналіз. І потім ще декілька врачів, які здають за виключення, що дана особа не потребує лікарської допомоги або стаціонарного лікування і не несе з собою якоїсь хвороби або може заразити тих людей, які знаходяться в нашому закладі. Голова громадської організації «Чисті серця», що опікується бездомними громадянами, Анастасія Звягінцева говорить, особисто привозила безпритульного чоловіка до центру реінтеграції та прийняла його не одразу. Що мене дуже здивувало, що людина, яка не має коштів для існування, у стані немитості не один день. Повинен прийти самостійно в лікарню на Космосі, яка на зупинці Космос, за направленням. Пройти медогляд самостійно, також має відправитись до тубдиспансеру, пройти медичний огляд там. Отримати всі заключні документи і поїхати на вулицю Радісну у шкірно-венерологічний диспансер, щоб там також пройти певні маніпуляції і з цим всім повернутися назад.
Заступник начальника управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Віктор Фаюк говорить, усі медичні установи Миколаєва приймають в незалежності від наявності реєстрації. Їм повинні, коли вони звертаються, зробити загальноклінічні аналізи. І обов'язково ми потребуємо, щоб у них була флюорографія. Оскільки на сьогоднішній день існує проблема взагалі в Україні, в тому числі в місті Миколаєві, з туберкульозом. Тому якби це є обов'язковим. Затрат для проходження флюорографії, крім бажання самого пацієнта, на сьогоднішній день немає, а можливості є 100% у всіх лікувальних закладах. У Миколаєві функціонує Центр соціальної реабілітації «Відновлення», розрахований на 50 осіб. Там також приймають безхатченків. Знаходиться він у Великій Коренисі. Як правило, рідко хто з бездомних дає згоду, якщо треба кудись їхати. Вони хочуть, щоб це було біля їхнього району, де вони, їхня, там, де вони проживають. Да, тому я вже говорив, і не говорю не один раз, що навряд ми бездомні з Колоса, да, вони поїдуть в Корениху. Не всі вони підуть в притулки, не всі, далеко не всі. Основна маса не піде взагалі. У них є робота, у них є определенні райони, де вони проживають, де вони заробляють гроші, де вони живуть. Це їхнє життя, це їхня свобода. І вони звикли к такому життю. У Миколаївському центрі реінтеграції для бездомних громадян, згідно з положенням, приймають виключно чоловіків. Для жінок центру реінтеграції у Миколаєві немає. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Ігор Чорний, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Про булінг та інші види насилля школярам розповіли правоохоронці. Інтерактивний захід відбувся у Палаці культури Головного управління Нацполіції. Водночас на вулиці Соборній правоохоронці проводили інформаційну акцію для дорослих. Програму назвали «Дій проти насильства». За різними столами – ювенальні поліцейські, співробітники управління превентивної діяльності, патрульні. На бордах представлені малюнки школярів, які виконувались у рамках міжнародної кампанії «16 днів проти насильства». Інформація у буклетах міститься про, скажімо, роз'яснення інформаційного характеру про поняття насильства. Ну, звісно, що кульки і прапорці, вони більш зацікавлять дитину, ніж якийсь певний текст, але вони також несуть певний меседж. Меседж – розірви коло, стоп насильству, ні насильству. І, звісно, що воно виконано в кольорах помаранчевого та білого кольору, як символ протидії насильству. Школярі взяли участь в акції «Ця рука ніколи не вдарить». Діти писали на паперових долонях своє ставлення до насилля. Я написав, що стоп насильству, бо насильство – це, як сказати, ну це як зло. Поруч організували майстер-клас з виготовлення тематичних стрічок. Правоохоронці роздали дітям інформаційні буклети. Дам далі. Такі. Нам дали прапорці, дали такі ось, можна почитати про булінг і про те, який він є. І тепер наша школа розуміє, що булінгом займатися не можна. Вчителька Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 3 Ірина Ведмідь привела на захід учнів 6 та 8 класів. Діти розуміють, що поганого не можна робити, що насилля – це дуже погано. З ними і в школі, і на виховних годинах, і на уроках ми завжди це проговорюємо. Завжди проговорюємо ситуацію, яка, що може трапитись, а що було, якщо б ми зробили так, а що треба, потрібно робити, щоб такого не було, не сталося. Ну, їм цікаво, вони слухають. І доцільні, ці заходи доцільні, я вважаю, це, ну, так, треба робити такі заходи. Останнім етапом заходу для дітей став візит до поліцейського музею. Тим часом навпроти Каштанового скверу на вулиці Соборній поліцейські розповідали перехожим про прояви, види та боротьбу з домашнім насиллям.
Якщо брати, для прикладу, Миколаївську область, то щоденно поліція фіксує близько 8 фактів домашнього насильства, у тому числі по місту Миколаєву 2 факти. Загалом з початку року було складено більше 2700 протоколів про адміністративні правопорушення за фактами домашнього насильства, це стаття 173 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також зареєстровано ряд кримінальних проваджень, які пов'язані з домашнім насильством, у тому числі факти систематичного вчинення домашнього насильства. Міжнародна програма «16 днів проти насилля» зазвичай стартує 25 листопада і триває до 10 грудня. Цьогоріч її закрили днем пізніше через оголошений траур у зв'язку з трагічними подіями в Одесі. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це всі новини на цю годину. Більше дивіться у наступному випуску о 19:00. До зустрічі в ефірі.